тут на кінцівках ще бузок. Батюшка насипать вашим. Таке сонце, все, клас. Насипать батюшка вашим. Ну, таку одну тарілочку возьмем. Я зараз насипаю. А звідки ви приїхали? О, Боже, я Одесу дуже люблю. Спасибо, Господи. О, із Одеси. З Одеси каравай прибув. Да? Да, ми його зараз відвеземо хлопцям. Пораненим. Так що. Вони з Любашівки? Не з Любашівки? Ні. Так, кашка. Ложечку візьміть, будь ласка. І вам ще от візьміть кашку. Каравайчик з Одеси і люди з Одеси. Так що матушка Лідія все знає, звідки хто що передав. Дякую вам, дівчата, ще раз. Дуже-дуже-дуже дякую. Ух, яка кашка. Возьми. Тебе. І сестричку. Кушаєш? Возьми. Спасибо, спасибо, спасибо.